Цього року у чемпіонаті світу з дзюдо участь брали 730 спортсменів зі 126 країн світу. Запоріжжя було представлено досвідченими атлетами – Мариною Черняк, Вадимом Синявським та Станіславом Бондаренком. Лише вихованка Євгена Брехова Галина Тарасова дебютувала у категорії понад 78 кілограмів. На жаль, жодному запоріжцю не пощастило на угорському татамі. Чемпіонат світу став першим міжнародним турніром, на якому спортсмени боролися за новими правилами. Есть у каждого своя причина, будем говорить, что и Марина, она была после Олимпиады, мы вообще у нас был, думали ехать или не ехать, или стоит отдыхать. Что касается Стаса, это злополучная шида, можно было, замечание можно было дать как в ту сторону грузину, так и дали в эту сторону, дали его нам, и которая остановила. Однією з перших боротьбу за нагороди розпочала Марина Черняк. Опоненткою запоріжанки стала запекла конкурентка, представниця Ізраїлю Шира Ришоні. Перший поєдинок став нещасливим для Марини. У категорії 48 кілограмів вона поступилася суперниці. На цьому виступ для підопічної Андрія Бондарчука завершився. Хочу сказати, що я вже відчувала себе в хорошій формі. Чуть удачі не на моїй стороні. Может, была. Эта борьба дзюдо, тут может быть всякое. Я много раз выигрывала, проигрывала, не помню, два раза чьи-то. Я что-то с ней очень много борюсь. По два поєдинки провели запорізькі важковаговики Галина Тарасова та Станіслав Бондаренко. Дебютантка залишила позаду кореянку, але поступилася олімпійській чемпіонці з Франції. Станіслав впевнено розібрався із представником Алжиру, та в другому поєдинку запоріжець програв спортсмену з Грузії. Вадим Синявський виступав у командному заліку. Виграв першу зустріч в алжирця та програв японцю. На цьому виступ наших дзюдоїстів завершився. Мое мнение, я вообще не согласен с мнением судьи, то, что он дал замечание в мою сторону. Конечно, мы с тренером еще сядем, проанализируем полностью встречу, посмотрим. Но предварительное наше мнение, что незаслуженно судья дал в мою сторону оценку наказания, то есть можно было продолжать дальше встречу. Нині спортсмени продовжують свої тренування, адже змагальний сезон уже розпочався. В планах у кожного гідно виступити на майбутніх стартах. У наставників вже стоїть завдання підготувати молоде покоління. У нас план підготувати нову кров, нову молодіж, яка зараз готується, буквально сьогодні уїхали на старт в Словенію. Я думаю, что будет смена состава у нас запорожского, прежде всего, которые попадут в сборную, но это уже будет показать чемпионат. Наступними стартами для спортсменів стане чемпіонат України. Його в жовтні прийматимуть Суми. Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.